Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гривенчук. І сьогодні в наших гостях Максим Свисенко, керівник програми «Співдія Шелтер» та колегіант Української студентської ліги. Вітаємо вас. Добрий день. Також сьогодні в наших гостях Анна Жуковіна, директорка зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос». Також раді вас бачити. Добрий день. Власне, сьогодні говоримо про відкриття нового шелтеру. Тож, пане Максим, вам слово, розповідайте деталі. Дуже вам дякую за слово, дуже дякую за запрошення. Від самого початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України ми командою займаємося облаштуванням тимчасових прихистків для проживання внутрішньопереміщених осіб у місті Дніпро. Таким чином, наразі ми маємо вже глибоку експертизу, а також чітке розуміння актуальних запитів та потреб внутрішньопереміщених осіб. Окрім цього, ми, звичайно, володіємо тими необхідними інструментами, які необхідні для вирішення цих проблем, а також знаємо, де знайти ресурсну базу для того, аби відповідні проекти були реалізовані. Так, влітку цього року у нас виникло розуміння того, що внутрішньо переміщеним особам внаслідок затягування війни, яка була розв'язана Росією на території України, потрібен вже не тимчасовий, а постійний дім. Таким чином виникла велика потреба в перманентному розміщенні внутрішньопереміщених осіб, зокрема на території міста Дніпра. І таким чином у нас виникла ідея побудови відповідного центру. Центру, де внутрішньопереміщені особи могли б проживати довгостроково та комфортно. Таким чином ми почали пошук приміщення на території міста Дніпро для того, аби цей наш задум реалізувати. Відкриття нашого центру заплановано вже найближчим часом. Ми відкриваємо перший поверх нашого центру, який буде готовий прийняти перших жителів, перших мешканців. Ми зможемо прийняти найближчим часом до 56 внутрішньопереміщених осіб, для яких ми вже створили ті комфортні умови проживання та перебування, де вони могли відчувати себе гарно. Простір для проживання розроблявся разом командно українськими та чеськими дизайнерськими бюро. Таким чином наш простір, він окрім того, що він є сучасний, модерновий, він є максимально, як то кажуть, у форматі смарт, смарт-житла. Тобто жоден квадратний метр не простоює без справи. Все планування, вся ергономіка, вона витримана таким чином, аби проживання було перш за все комфортним. Важливо зазначити, що всі меблі, все обладнання у нашому центрі є, звичайно, новим, є якісним, знову таки, для того, аби створити відповідні гідні умови проживання. Важливо зазначити, що єдине, за що будуть сплачувати майбутні мешканці нашого центру для проживання, це комунальні платежі. Тобто це оплата електроенергії, це оплата водопостачання, це оплата вивезення сміття тощо. Ну, тобто такі поточні платежі, як то кажуть, як і усіх. Жодних додаткових платежів не передбачено, так як це відповідно неприбутковий проєкт. Це благодійна абсолютна історія. Важливо зазначити, що окрім всіх тих переваг, про які я говорив, однією з головних переваг нашого центру буде інтеграція на цей центр всього переліку послуг «Співдії». «Співдія» станом на сьогодні це є найбільшою волонтерською P2P-платформою в Україні. І «Співдія» буде надавати всім мешканцям нашого центру безоплатно такі послуги, як юридична підтримка, психологічна підтримка, допомога у працевлаштуванні, допомога у відкритті та веденні малого підприємництва, а також допомога дітям, надання їм підтримки в освітньо та фармаційному розвитку. Також я б дуже хотів подякувати нашому донору, нашому спонсору нашого проєкту, це міжнародна IT-компанія Fiverr. Станом на сьогодні це є найбільшою в світі майданчиком для пошуку роботи,
Це яскравий приклад, скажімо так, соціально відповідального міжнародного бізнесу, який показує не тільки нам, а й всьому світу, що міжнародна спільнота, вона не байдужа до України, міжнародна спільнота, вона бачить, що в Україні відбувається, вони разом з нами це все переживають і відповідно намагаються нам допомогти. Тому дуже дякуємо їм за це. Наскільки важко, до речі, шукати спонсорів для таких непростих проєктів, дороговартісних, мені здається. Так, дійсно, з цим регулярно виникають складнощі загалом, але чесно, не у нас. Скажу чому. Станом на сьогодні, вже після майже року нашої діяльності, ми змогли випрацювати ту базу наших партнерів, наших донорів, з якими ми співпрацюємо. Вони бачать А – результат, вони бачать Б – прозорість, і внаслідок цього вони їм довіряють. Коли донор довіряє реципієнту, тобто нам, як благодійній організації, яка в свою чергу допомагає кінцевим бенефіціарам, то наша співпраця, звичайно, вона є тісною, вона є взаємовигідною та взаємоцікавою. Все питання виключно, знову таки, результативності діяльності та прозорості діяльності. Тобто це підготовка всіх фінансових звітів, всієї відповідної документації. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Дякую вам за інформацію. Пані Анна, вам слово. От, зокрема, про те, чому це робите? Дивіться, майже з початку воєнних дій на території України були відкриті шелтери, якими ми опікувалися. Ми – це Центр прикладної освіти «Логос», Українська студентська ліга. І кожного дня ми спілкувалися і продовжуємо спілкуватися з переселенцями, з нашими українцями, які вимушені були покинути свої домівки і змінити місце проживання і переїхати в інше місце. І що відбувається? Вони тимчасово проживають в тих шелтерах, які ми їм надаємо. Тобто ми допомагаємо їм знаходитися в наших містах. Але це люди, які вже обрали для себе наше місце як постійне місце проживання. І вони мають тут адаптуватися. Вони мають створити тут своє життя. І тому, коли кожного дня ми з ними спілкуємося, бачимо, в принципі, їх життєдіяльність, їх день, як він проходить, ми розуміємо, що неможливо декільком родинам знаходитися в одній кімнаті, в одному приміщенні, коли це 7, 8, 10, а інколи і 15 людей, які між собою чужі люди, мешкають в одному просторі. Це важко. Немає свого житла, немає своєї, своїх традицій, ти не можеш навіть дотримуватися, а вони є у кожної сім'ї. І тому виникла сама ідея створити житло, соціальне житло, в якому люди, сім'ї, родини, вони будуть мешкати по кімнатам і зможуть далі продовжувати своє життя. Звичайно, в них відкриється більше можливостей. Як казав Максим, звичайно, окрім житла, це буде допомога з усіх можливих боків, сторін. Ніхто не відміняє звичайного спілкування, терапій, які потрібні цим людям. Не буває таке, що ти пройшов щось і тобі полегшало. Поки триває війна на території України, кожен українець, він потребує допомоги. А люди, які втратили житло, втратили своє життя, вони потребують більшої уваги від нас. І тому житло – це перший крок, який вони будуть отримувати, коли будуть потрапляти саме до нашого, це не шелтер, це дійсно буде така домівка, в якій будуть надані всі можливі послуги для цих людей і, звичайно, будуть консультації, які будуть допомагати їм дійсно продовжувати своє життя саме у нашому місті, щоб вони ставали більш відповідальними вже за своє життя у нашому місті, щоб вони розуміли, що вони можуть рухатися далі, але в нашому місті, що в них вже є свій такий куточок, саме їх куточок, не наше приміщення, в яких ми їм все надаємо, а це вже буде саме їх житло, в якому вони можуть планувати своє життя. І далі вже ми будемо продовжувати працювати з цими людьми, надавати їм ту допомогу, яка їм потрібна, в рамках їх запитів. Як казав Максим, звичайно, ми продовжимо працювати з такою категорією людей, як діти, з 3 років до 16, ми продовжуємо надавати їм освітні послуги, арт-терапію, свою міні-школу для дітей-переселенців, і будуть ще інші проєкти, які будуть допомагати дітям адаптуватися в нових реаліях саме нашого міста. Ще таке питання щодо, ще давайте уточнимо, наскільки довго тривале проживання, тобто чи є взагалі якісь рамки, хоч якісь, і щодо оплати комунальних послуг?
Давайте стосовно термінів проживання. Ні, таких термінів не буде. Це житло, воно створене для того, щоб там проживали саме соціально незахищені люди, саме в ВПО наші, да, люди, які потребують нашої допомоги. Ніхто не буде ставити термінів, як це у шелтерах, да, багатьох є там 5 днів, 7 днів, 10, 14. Такого не буде. Це житло для того, щоб люди могли вже далі будувати своє життя. Такого не буде. І щодо оплати комунальних послуг, чи можна запитати? Чи це до вас, чи до пана Максима, як краще? Це питання воно спільне, тому да, що то там ми займаємося абсолютно разом. Так, дійсно, одним з таких моментів невід'ємних проживання на нашому центрі, це є оплата якраз комунальних послуг. Як я сказав, ми не беремо ніяких орендних платежів, інших додаткових платежів, так як це є абсолютно неприбутковим проєктом. Водночас, однією зі складових так званої ресоціалізації є якраз працевлаштування, відновлення попереднього стилю життя та, відповідно, якась відповідальність додаткова. На шелтерах нашого міста і не тільки, загалом по Україні, ситуація від самого початку була така, що люди проживали абсолютно безкоштовно. Зараз навіть на деяких шелтерах переходить до того, що люди починають сплачувати якісь мінімальні суми за оплату комунальних платежів, так як просто не вистачає ресурсу у організаторів шелтерів ці центри підтримувати. У нашому центрі ми відразу кажемо, що люди, які бажають на нашому центрі проживати, ми їх забезпечуємо, допомагаємо їм забезпечитися роботою, іншими послугами, долучаємо їх до міжнародних програм фінансування, надаємо їм інші соціальні послуги, але вони зі свого боку мають взяти відповідальність за себе, за свою родину та щонайменше сплачувати комунальні платежі за ті комунальні послуги, якими вони користуються. Тоді ще таке питання, якщо хтось виселяється, так, хтось влаштував своє життя, повернувся до минулого, можливо, до минулого рівня заробітку і виїжджає, тоді ви заселяєте нових, так? Так, звичайно. Життя людей може змінюватися. Вони можуть як заїхати, так і виїхати. Це як люди знімають квартири, да, сьогодні я заїхав в цю квартиру, завтра я виїхав. Тут така ж сама ситуація. Да, вони будь-який час можуть сказати, що все, там, ми їдемо в інше місце, або будемо знімати собі вже квартиру своєї сім'ї, або ми купуємо квартиру. Чи є якісь правила проживання? Ну, наприклад, заборона на вживання там алкогольних напоїв чи якихось гучних гулянок. Ну, от такі якісь правила. Хто? Ну, звичайно, давай я розпочну. Давай, звичайно, будуть правила проживання у нашому соціальному житлі. Звичайно, ми будемо дотримуватися морально-етичних правил, принципів проживання у нашому гуртожитку, так, щоб ми не заважали одне одному, да? Тобто, щоб кожна сім'я поважала кожного. Тобто, це буде прописано, це вже прописано у нас, тому що вже починають заїжджати до нас люди. І в рамках цього вони знайомляться з цими правилами, підписують, і ми мирно живемо. Чи так відкриття якого числа, чи запрошуєте когось, запрошуєте пресу, наприклад? Так, звичайно, в нас офіційне відкриття 16 лютого відбудеться. Звичайно, ми запрошуємо і пресу, і гостей нашого міста, і владу, і партнерів, друзів долучитися до нашого, ми вважаємо, такого святкового заходу, тому що це такий новий крок в нашому місті. Пане Максимі, ще до вас питання, от ці 56 людей, як ви їх обирали або ж сповнювали заявки? Бо мені здається, що бажаючих на постійне житло набагато більше було у вас. Звичайно, охочих проживати в нашому центрі було значно більше. Водночас, так як ми співпрацюємо, так як ми підтримуємо широку мережу шелтерів у нашому місті, то ми маємо відповідну і контактну базу, і інформаційну базу щодо мешканців шелтерів нашого міста. Враховуючи це, ми для себе визначили наступні критерії, як то кажуть, черговості заселення. Перш за все, ми заселюємо родини з дітьми. Тобто у нас немає жодної заборони, наприклад, щодо заселення чоловіків або щодо заселення людей іншого гендеру. Водночас ми надаємо перевагу сім'ям з дітьми. Наприклад, мати, батько і дитина.
або мати одиначка з дітьми, або батько одинак з дітьми, або бабуся, яка має опікунство над дітьми. І таким чином, після того, як ми отримали всі, скажімо так, запити від тих внутрішніх переміщених осіб, які б хотіли переїхати з шелтерів на наш центр, де умови є значно іншими, значно кращими, ми просто-напросто пройшли по, скажімо так, критеріям пріоритетності і обрали саме тих, внутрішніх переміщених осіб, на яким, на нашу думку, допомога потребується найбільше. Це якраз малозабезпечені сім'ї з дітьми. Дякую вам, пане Максиме. Пані Анна, також вам дякую. Власне, телеканал «Відкритий» підтримує вас інформаційно і обов'язково завітаємо на відкриття, поспілкуємося з тими, хто бажає виговоритися, бажає розповісти свою історію. Надалі, власне, цю інформацію можна буде побачити на наших сторінках в соціальних мережах. А я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Анною Жуковіною, директоркою зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос» та Максимом Свисенко, керівником програми «Співдія Шелтер» та колегіантом Української студентської ліги, про те, що в Дніпрі 16 лютого відкривається новий шелтер для вимушено переміщених осіб. І особливістю цього шелтеру буде те, що він, власне, там можна буде знайти прихисток на будь-який термін. Дякую вам за увагу. З вами була Анна Горбанчук. Побачимося.